Липень та початок серпня – гаряча пора для українських аграріїв. Хлібороби жнивують, збирають урожай ранніх зернових культур. Пора така дуже відповідальна, жарка, адже в народі жнива – це було символ достатку, те, що людина виростила і має нагоду його зібрати, тому що цілий рік був і хліб, і до хліба на столі. Сільгосппідприємство імені Фрунзе, що в Зачепилівському районі, вже багато років серед лідерів аграрної галузі. Керівник господарства Іван Данилович Глянь, почесний громадянин Харківської області, очолює обласну організацію роботодавців у сфері агропромислового комплексу. Близько 4 тисяч гектарів землі, маємо декілька сіл і на сьогоднішній день маємо стабільність у виробництві. Господарство займається як рослинництвом, так і тваринництвом. Тваринництва у нас близько тисячі голів худоби, близько 3 тисяч свиней. Маємо передові технології у вирощуванні, у виробництві молока. В рослинництві також все на 100% використовуємо при вирощуванні, там чи в обробітку ґрунту, там чи ще. Також використовуємо новітні всі технології. Що стосується сучасних технологій у рослинництві, 20 років тому аграрії господарства повністю відмовилися від плугу на користь мінімального обробітку ґрунту. Я, дивлячись і аналізуючи і економіку при цьому, а також всі взаємодії між оці природні, да, які відбуваються фактори. І дивлюся, особливо вивчаючи ґрунтознавство своє на своєму рівні, я дивлюсь, перспектива дуже велика. І за 20 років не пройшло погіршення і ґрунта, не пройшло зменшення продуктивності поля, врожайності. Я вбачаю, що ми на правильному шляху. Дощів поля Зачепилівського району не бачили з початку весни. Іван Данилович показує тріщини, які утворилися у землі через посуху. Та технологія мінімального обробітку дозволяє агропідприємству отримувати непоганий врожай навіть за таких екстремальних умов. Тут вирощування соняшника в нас іде, ми сіємо, хто із спеціалістів це розуміє, сіємо на 45 сантиметрів. Потім обробіток у нас мінімальний. Із осені йде дисковка і чи після збирання зернових, а потім 2-3 культивації. З весною культивація одна, внесенням добрив чи з осені, чи з весни і посів. Внесення гербіцидів після посіву. 3,5 місяця у нас не було дощу. Ви бачите якісь тріщини в землі. Але культура все одно при тій, мабуть, запасу вологи, при тім старті, що ми дали змогу ще в період перших весняних днів, вона зробила собі, набрала на себе поживні речовини, старт отою взяла. Жнива жнивами, а обід за розкладом. Під час збирання урожаю, коли треба цінувати кожну погожу годину, господарство щоденно забезпечує працівників трьохразовим харчуванням. А перш ніж сісти за кермо трактора або комбайна, механізатори обов'язково здають екзамени. Адже техніка тут працює сучасна, імпортна і вимагає відповідної підготовки. То якщо отримує людина відмінно 5, то в нього є доплата на всю суму заробітної плати за перший клас 10%. Якщо отримує оцінку 4, то він, чи хто другий, там отримує 5% до всієї заробітної плати на протязі року. Тому що дуже серйозна техніка. Технології само собою виконання, а техніка вся має, практично вся має комп'ютери. Дмитро Макаренко завідує у господарстві складськими приміщеннями. Добротні сучасні склади дозволяють роками зберігати збіжжя та продавати за вигідною для агропідприємства ціною. Багато у вас молоді в господарстві? Молоді багато. А чим приваблює робота в господарстві молодих людей? По-перше, зараз бізна плата. На цей час в селі дуже тяжко знайти більш таку
роботу, яка приносила добрі прибутки. У нас по району навіть це дуже тяжко знайти. Колектив очень хороший. Все понимают, что нужно работать для того, чтобы жить нормально, надо работать нормально. З току їдемо на поля, де працюють комбайни. Завершення жнив ідемо. Десь на день, на два залишилося жнив. Я думаю, хлопці всі з великим підйомом, ентузіазмом чекають цього дня. А чого, знаєте, чому чекають? То, що всі виморилися. Виморилися, те, що я, заморилися, те, що я говорив, з 6 ранку кожен день і до пізної, до 10, до 12 ночі, постійно в роботі. Пора така, що треба дійсно зробити, зберегти все. Для механізатора В'ячеслава Гайдара цьогорічні жнива вже 38-й. Є приказка українська, що весняний день корме рік, то у сільському господарстві зараз кожен день корме рік. То, що треба посіяти, землі обробити, і убрати. Піклування про людей тут, можна сказати, на вищому рівні. Так що і соціальна защита, все пакет соціальної защити. Ну, затрудівники переживають і боліють, як то кажуть. Щоб все нормально було в тих людей, які трудяться в цьому господарстві, щоб було нормально все. А на цьому полі вже зібрали ячмінь, і новенький прес-підборщик тюкує солому для ферм. На території ферми приємно вражають порядок та чистота. А от місцевих корівок та свинок нам показали лише здалеку. В зв'язку з випадками африканської чуми в сусідніх регіонах у господарстві дотримуються заходів безпеки. Кілька років тому за ініціативою директора в бізнес-центрі агропідприємства створили невеликий музей. Фотографії та друковані матеріали розповідають про історію господарства. Починається вона з колгоспу, який був організований ще в 30-х роках минулого століття. Коли Іван Глянь став керівником господарства, перше, з чого почав – газифікація. Згодом було відремонтовано та відроджено до життя будинок культури, який не один рік простояв зачиненим. І сьогодні питання розвитку соціальної сфери сіл, на території яких працює агропідприємство, залишаються для Івана Даниловича пріоритетними. Люди сьогодні ніхто не платить за воду. Ну як не платить? Ми поставляємо воду, ми оформляємо всю документацію, вода у нас документально оформлена, і ми поставляємо до кожної людини в двір. Ремонти доріг, ремонти клуба, дитячого садка – це все, де я особисто і мій колектив приймав участь. І на сьогоднішній день любі які свята там, чи ремонти чи капітальне будівництво обов'язково ми приймаємо участь. В найближчих планах директора – побудувати церкву в селі Бердянка, де розташована центральна садиба господарства. Та головне, про що мріє Іван Данилович, щоб прийшов нарешті в Україну мир, а українці жили заможно та дружно. Я дуже люблю свою державу, Україну, і молюся Богу, щоб настав той момент, щоб ми забули про всі і національні конфлікти, і за межу там, що б'ються. Щоб у кожній сім'ї було по двоє, по троє дітей. Це дуже така серйозна симптома, да, для того, щоб розвивалась далі наша Україна. І буде кріпка міцна держава. Оце моя мрія.